перші тижні в мене був цей шоковий період, мені здається, як у всіх, коли здавалося, що не час для мистецтва, і взагалі, як говорити про війну, про цю подію, коли типу реальність переважає будь-які образи, і образи реальності, вони не можуть змагатися з штучними образами. Але так, да, мені здається, я швидко повернувся до, якби, до попереднього стану і швидше почав думати про, як сила мистецтва, певною мірою, може допомогти в теперішні часи. І моя робота має назву «Ми повернемо довіру харків'ян та будемо якісно обслуговувати їхні житлові будівлі». Ця назва відсилає до вірального відео з участі двох українських політиків, Михайла Добкіна та Геннадія Кернеса, яке зображувало бекстейдж зйомок їхньої предвиборчої агітації, де вони дають доволі абсурдні коментарі про те, як варто будувати кадр та говорити, щоб виборці повірили. І моя робота складається з декількох частин. Центральною є трьохканальне відео. Відео – це документація моєї поїздки разом з двома тіктокерами, яких я запросив поїхати до Харкова та прожити тиждень в будинку Слова, щоб подумати про проєкт майбутнього, умовно, майбутньої України, та спробувати певною мірою провести розірваний зв'язок з поколінням 20-х, проте минулого століття, так званого розстріляного відродження. Важливою частиною роботи стає також процес того, як була зроблена ця робота. Для мене було важливо зробити максимально горизонтальну структуру, в якій не буде владної фігури автора, режисера, оператора, а спробувати створити маленьку спільноту на тиждень.